Добрий вечір. В ефірі новини на Йо Миколаїв в студії. Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. На Миколаївщині зафіксовані нові випадки захворювання на коронавірус. Співробітники Миколаївського обласного краєзнавчого музею проводять майстер-класи онлайн. Два випадки захворювання на коронавірус зафіксовано 15 квітня. Групове захворювання зареєстровано у Вознесенському районі. На сьогодні тут 18 підтверджених випадків. Два випадки виявлені у Вознесенську, один у Южноукраїнську та ще один у Миколаєві. Тут захворіла 6-річна дитина. Її стан стабільно тяжкий. Набрані аналізи в найближчому колі, здані на ПЦР. ПЦР буде протягом доби. На завтрашній день. Відповідь. Мама зараз перебуває, мама не обстежувалась, вона була в контакті з дитиною, її контактну обстежувати вже буде обласний інфекційний центр. У мами не було підстав для того, щоб її обстежувати. Мама по догляду за дитиною знаходилась в другій дитячій міській лікарні, будучи здоровою. Хворий з Южноукраїнська знаходиться у Южноукраїнській багатопрофільній лікарні в інфекційному відділенні. Він ізольований, від решта всього стаціонару інфекційного, в нього окремий вхід і вихід, до нього потрапити немає причини і немає змоги нікому, ні з родичів, нікому з персоналу. Тобто йому через віконце передається харчування і передається призначені ліки. Мешканець міста звернувся в первинну ланку лікарні, була підозрена запалення легенів, але з огляду на вік, його відразу поклали в інфекційне відділення, а в ізольований бокс. Попередня є підозра на те, що у нього COVID-19, але повторно взяли аналіз. Приглянули коло осіб, з якими він контактував. Іде дослідження, працює медико-біологічний штаб. Більш мені нічого не відомо. Стосовно хворих з Вознесенську розповів міський голова Віталій Луков. Не буду розповідати про цих людей нічого, тому що це торкається кожну людину особисто, і від цього нічого легше нікому не стане. Це може бути будь-яка людина. Просто через те, що люди не сидять вдома, вони починають заражатися. Повинні бути на самоізоляції, але ніхто їх не охороняє, тому що такого чітко не виписано. 113 людей, які 11 квітня прилетіли з Об'єднаних Арабських Еміратів до України, за гроші оформили на обсервацію до одного із санаторіїв Київської області. Люди вважають, що їхні права порушили і гроші на обсервацію мали виділятися із державного бюджету України. Євгенія Чабанова, жителька Миколаєва, працювала за контрактом в місті Дубай художницею. Близько місяця перебувала там на самоізоляції за власні гроші. Говорить, коли з'явилась можливість повернутися до України, скористалась нею. Це був рейс гуманітарної допомоги від Еміратів до України. І виявилося, що він може взяти пасажирів безкоштовно. Це було оплачено повністю Еміратами. Необхідною умовою, щоб потрапити на цей рейс, було підписання згоди на добровільну обсервацію 14 днів. Ми підписували цей документ онлайн. Коли ми приїхали в аеропорт, нам видали інший папір, інший документ, який нам сказали, ви підписуєте. Якщо ви не підпишете, ви не полетите. Це був такий же самий документ, але в кінці була приписка, що я погоджуюсь сплатити мою обсервацію і всі витрати. До України літак прибув о 10-й вечора 11 квітня. Відразу з літака нас посадили на автобуси і повезли до місця обсервації. Це санаторій «Україна» ПГТ «Ворзель» під Києвом. Ми заселилися о 5-й ранку. Тобто ця процедура тривала дуже-дуже довго. Людей визивали по двоє, по троє у корпус. Всі останні чекали або на холоді, або в автобусі. Потім, коли ми звернулися з питанням до голови облдержадміністрації Київської Василя Володіна, ми звернулися з ним з заявою колективною від ініціативи нашої групи, якби чому ми маємо сплачувати те, що за постановою Кабміну має бути безкоштовним. На що він казав, це не стосується вас, тому що ви підписали папірець, і взагалі, якби ви це не підписали, ви б сиділи в Еміратах.
Люди, у яких були гроші, сплатили за перебування в санаторії до кінця обсервації. Деякі, у кого грошей було мало, сплатили лише за одну добу. Це 214 гривень на добу, це за перебування, за 2 тижні це 3 тисячі гривень. Ти можеш брати харчування, можеш не брати, але ми не брали, тому що дуже здирні ціни. Це близько 4200 за два тижні. Нам зараз видали конвектори і зараз дозволяють пропускати більше їжі, більше різних можливостей добути їжу. Наприклад, нам дуже допомагають волонтери, громада Ворзеля. Якщо говорити, за який рахунок має проводитися обсервація, то постанова зазначає, що обсервація є цілком безкоштовною за виключенням харчування. Тобто харчування має бути забезпечено органами місцевого самоврядування державної влади, але оплачуватись воно має за рахунок осіб, які підлягають обсервації. В той час, як саме перебування в закладі обсервації, в номері, в готелі, де відбувається безпосередня обсервація, є повністю безкоштовною. В постанові також зазначено, що транспортування осіб до закладів обсервації здійснюється за рахунок держави. Але в постанові нічого не зазначено, за який кошт має здійснюватися транспортування осіб, які вже пройшли 14 днів після обсервації, додому. Можемо знову ж таки презюмувати, що таке транспортування здійснюється особами за власний рахунок. Тести на коронавірус нікому з людей не робили, розповіла Євгенія Чабанова. Ніяких санітайзерів досі немає, вже четвертий день іде. У нас немає, ні на коридорі принесли один, тому що ми казали про це, постійно нагадували. Але у кімнатах санітайзерів немає, масок яких також немає, ніхто тести не робили і не будуть, наскільки ми вже зрозуміли. На сьогоднішній день немає обов'язкового законодавчого урегулювання цього питання щодо тих осіб, які перетнули державний кордон. Тобто на законодавчому рівні не встановлено, що обов'язковому тестуванню на COVID-19 підлягають усі особи, які перетнули державний кордон. Обов'язковому тестуванню можуть підлягати тільки ті особи, які під час скринінгу було виявлено підвищення температури та інших ознак захворюваності на ОРЗ або на коронавірус. У Київській обласній державній адміністрації ситуацію коментуватимуть в п'ятницю 17 квітня під час прямої трансляції на офіційній сторінці. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. У зв'язку з карантином, зокрема з тим, що більше людей знаходиться вдома, почастішали й виклик аварійних бригад керуючих компаній. Як реагують на заяви мешканців багатоповерхівок та які поламки в домоволодіннях трапляються частіше, бачили кореспонденти Суспільного. Підвал 9-поверхового будинку на проспекті Героїв України 79Б. Прорив труби холодного водопостачання. Першою на виклик прибула аварійна бригада. Зараз їх задача зупинити протікання труби та відвести воду з підвалу. Ну, і заявок кількість збільшилась, і люди трошки звінчені. Навіть якщо аварійна робота, теж треба дуже швидко все зробити, щоб не було перериву подачі води, так як карантин. І людям вода потрібна для дезінфекції, ви самі знаєте, коли люди вдома, без води ні туди, ні сюди. У цьому дворі про аварію у водогоні, несправності електромереж та інші негаразди в своїх будинках жителі повідомляють Любові Леонтьєвій. 6 років тому на зборах мешканці цього двору обрали її старостою. Про аварію у будинках керуючу компанію повідомляє вона. Зараз у зв'язку з тим, що карантин, люди намагаються бути вдома. Багато хто користується електрикою, ліфтом, водою, каналізацією. Так, тому проблеми в нас почастішали. Люди необережно користуються. Через це в нас дуже багато аварій.
В трьох районах три аварійні бригади. Тобто в кожному районі заявка надходить до диспетчера. Диспетчер телефоном скидає їх, і в нас мобільні бригади працюють. І вони одразу їдуть, усувають. Вони зобов'язані протягом години усунути заявку. Після аварійної бригади до роботи беруться слюсарі, які займаються безпосередньо відновленням пошкоджених комунікацій. Ми обслуговуємо три райони – це Інгульський, Корабельний і Соляні. І в середньому у нас виходить 65-60 звернень, це так, в обичний режим. Да? На жаль, на сей час, на теперішній час воно збільшилося в два рази. У цьому підвалі порив ліквідували та відновили трубогін трохи більше, ніж за годину. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Працівники Миколаївського обласного краєзнавчого музею під час карантину знімають відеоролики з майстер-класами. Сьогодні навчало, як розписувати писанки до Великодня. Відеоуроки можна переглянути на сторінці Миколаївського обласного краєзнавчого музею у Фейсбук. Берем куриное вареное яйцо, желательно белого цвета, тогда очень хорошо будет ложиться краска. Мы изготовляем оберег на целый год. И для этого мы берем и наносим рисунки на скорлупу яйца. Делим яйцо на 4 части. 4 времени года, 4 стихии, 4 стороны света. И все, весь год эта писанка будет нас охранять. Старша наукова співробітниця музею Ольга Зайцева подібні уроки з розпису писанок проводить 5 років поспіль. Загалом у музеї такі майстер-класи організовують близько 20 років. Кожен рік в нашому краєвідчому музеї... Щороку ми проводимо майстер-класи з виготовлення писанки-вощенки. До нас приходять багато дітей, школярів нашого міста. Ну, в цьому році події розгорнулися іншим способом. І ми не можемо в зв'язку із самоізоляцією запрошувати дітей до нас у музей. Ми знайшли новий спосіб. Ми будемо спілкуватися за допомогою комп'ютера онлайн. Записані відеоролики працівники музею розміщують на сторінці музею у Фейсбуці. Ольга Зайцева говорить, для розпису писанки-вощанки треба курячі яйця білого кольору, олівець, писачок, свічка, харчові барвники. На простому яйце спочатку ви... На яйце спочатку треба нанести візерунок звичайним олівцем, не витираючи. Треба старатися наносити тонкі лінії. Потім за допомогою писочка ви наносите гарячий віск чи шкарлупу вашого яйця. Потім, починаючи від більш світлої до більш темної фарби, починаємо фарбувати яйця в різні кольори – від 2 до 3 кольорів. Писанка-вощенка – це один із атрибутів свята Великодня. Можна робити і іншими методами виготовлення таких оберігів. Це може бути мальованка, драпанка, крапанка, викладанка, мотанка. Також працюють в техніці декупаж за допомогою серветок або техніка травлення, використовуючи розчин оцтової кислоти. Символи, які наносять на писанку, мають певне значення, говорить Ольга Зайцева. Є символ нескінченності. Олень, риба – це символи родючості. Є рослини – це дубочки, листочки, символи здорового духу для здоров'я людини. Дуже сильний символ – це божа ручка. Малюється декілька пальців, оберігає від пристріту. Приймати відвідувачів у музеї будуть після карантину. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Троє миколаївських спортсменів отримали стипендії президента України за спортивні досягнення. Наказом номер 138/2020 від 13 квітня про призначення стипендій президента України для видатних та молодих і перспективних спортсменів України з олімпійських видів спорту та їх тренерів нагороджено. За перше місце на чемпіонатах світу Ольгу Харлан, чемпіонку світу 2019 року з фехтування, у розмірі 13 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Олександр Абраменко отримає 12 прожиткових мінімумів за срібну нагороду на чемпіонаті світу 2019 року з фристайлу. За перше місце на чемпіонатах Європи Олексій Середа, чемпіон Європи 2019 року, зі стрибків у воду отримає президентську стипендію у розмірі 9 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Також стипендії призначили тренерам цих спортсменів. Олександр Гордієнко, новини на Суспільному, Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Бажаю вам гарного вечора та хороших новин.